скільки треба дров. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Ярік Мазур. І хочу вам сьогодні розказати, трохи показати, так як я вже вам розказував, купили хату на селі, дочка з зятем, живуть внуки. Хата така дерев'яна, так як на Херсонщині такі хати будували з самана, а тут дерево. Драска з двох сторін глина. Ну, але тут ще штукатурку дали. І ось така хата. Чи вона ліпша, краща. За ось такі. Тут треба багато опалення, дуже багато. Ну, треба систему зробити повністю, щоб було тепло в хаті. Так як можна порівняти в хаті, що я живу, покажу друге відео, чим опалюю. І скільки треба дров, ну і інше. Плюс отака. Вони зробили маленький ремонт тут, але вже живуть і поставили таку тепличку. Теж у відео все є. Бачите, це вже підготовка була до посіву нашої редиски. Чуть-чуть посіяли для проби. Там положили агроволокно в 2 сліда, щоб земля була тепла, так як в нас продають до 10 градусів. Сьогодні вже, зараз градусів 4 морозу. Тихо, правда, але мороз є. І веду до цього, що подивимося тут, яка, бачите, обстановка. Ще буде вона достроюватися, все буде багато. Головне є де жити і тепло. І внукам тепло. От такий у нас участок. Тут наша полуниця, трошки сніг впав. Вчора, післявчора день було плюсова, вночі мінус, але трошки заліз сніг, це трошки поганенько, а чого погано. Пшениця, ячмінь. Ну і все, хто на зиму посіяв, посадив. Сніг, звичайно, шуба добра, якраз для тих самих посівів. А так зараз сходів, покажу вам в хаті обстановку, просто що тепло і чим опалюється. І опалюється отакими конвекторами на газ. І це одна хата, просто покажу. А це внуки. Це Сашко. І ще, правда, в ліжку. Це Еля. А це наш, бачите, навіть геть. Гроздіті, бо тепло. Наш Бодя. Бодя, глянь. Це вже львівський хлопець. І чесно тепло. Двері всюди відкриті, просто покажу, що відкриті двері, бачите, одні довкола. Бачите, тут теж відкриті. І тут один. Тут сплять тато з мамою і менші. О, хазяйка, як тут у вас? Нормально, тепло, класно. Нормально? Так, дров не треба рубати. Так, одне, що не треба дров рубати. І цього року ви заплатили, ой, кажу, цього місяця, скільки у вас вийшло по, це за цілий місяць? Ну, цей маю заплатити 1963, а той 1000. Зрозумів, 1900 це за цілий місяць, 2000 вважаємо, 2 конвектори, 4, 5, регулюється, це поставило на ЕКТ. Ну, я скажу вам, що тепло. Тепло, тому що, бачите, двері довкола пооткривано, ну, щоб дитина ходила з одної хати в другу. А тут так собі живуть, бачите, ще до кінця сильно не дороблено, але затишно. І ще хочу вам сказати, що дерев'яна хата є, дерев'яна колись. Побудували теж батько з матір'ю цегляну, велику, дровами не натоплювалися. Частенько бігали до бабусі з дідусем, щоб переночувати. Не то, що там холодно було, але бо там був телевізор, але було набагато тепліше. Хоч раніше спали під, як то говориться, перинами, і було дуже-дуже якось привично, все, жили, поживали. От, ось такі. Бачите, ось так. І наш Бодя, самий головний. Ага. Звичайно, вкинувши свою хату,
хочеться вже 4 роки, вважаєте, хочеться щось вже, так як назад дороги, мабуть, немає. Тому що воно так і видно. І дуже багато наших людей, навіть я спілкуюся з багатьма, говорили, щоб повертатися назад. І не будуть, і не хочуть. І хотів ще вам показати, бачите, спеціальний замок не відкриється, треба прикласти тільки відбиток вашого пальця, тоді відкривається. Це ще старинний. Вони раніше були по всіх хатах, старих таких постройках. Хто будував такі хати. І не тільки тут, вони такі були по цілій Україні. Знімав в діти, і ви бачите, що трошки навіть жарко було в хаті. У нас не такої температури, для нас хватить. А тут діти, так що краще хай буде їм тепло. Дехто казав по теплиці, скільки обійшлася, це вже я вам і розкажу, де що стовпчики, ми колись тільки приїхали, розширяли дорогу, робили, асфальт ложили. І там треба було під дорогами це все обрати. Ну і нам головиця, як тут називають, голова сільської ради, сказала, що треба, хочете дров. І ми багато зробили. А такі, звичайно, вже нам мали наперед плани, і ми їх залишили. Решта крупніші, криві по той. І в нас якось так вийшло, бачите. А ліс вверх, то, звичайно, покупляли. І плівка. А ліс нехай до 30 тисяч на цю тепличку. І плівка ще 15 тисяч. Отакі, як то кажеться, в нас були розходи не в нас, зятя, то я так вважаю, бо тут багато будемо ще знімати, буду показувати урожайність того самого помідора, огірка. І ще тут, як не дозріває перець, можна посадити ще перець. Місця вистачає. Тут 3 сотки, чуть-чуть більше, нормально якраз. То, що сараїв немає, сараї ще побудуються і діти будуть хазяйнувати, як то кажеться. Як ми можемо замітити. Тут село, коло села рядом, бачите. Там одне село, хати, а там друге село. Тут 2 кілометри, і там десь до 3 кілометрів. Тут навіть менше, ніж 2 кілометри друге село. Тут густо населеність. І дуже багато, мабуть, і коштують ті хати, так як я показував, що хата такого є і по 1000, є по тут дали 8 тисяч. Я як то кажуть, малеча не шкодую, тому що під виплату дали, поїде рік, зароби навіть менше. І буде і на будівництво, і віддасться. Там небагато залишилося. Плюс ще газ тут. Не забуваємо, що тут газ, все було підключене, документи, все. Так що непогано. Чесно кажу, непогано. А де ходити як то кажеться, їздити, шукати безгрошів'я і решта, буде виплата ВПО для хат, це в майбутньому. І так перебивається дуже багато народу, хто знімає з ВПО, звичайно, перебивається, і їсти треба, як то кажеться, і жити. І дуже багато кажу, що не в захваті тому, що якийсь царьок напав на другу країну, і хоче зробити, повбивав людей і хоче зробити з неї, знаєте, свої, як то кажеться, примхи. Як говорять, Бог є на землі, на світі, то, як то кажеться. І буде йому відплата, буде. В майбутньому буде, звичайно. А на цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові. Отакі показав. І ще покажу свою хату, як я опалюю. Це буде друге відео. Чим я, і, звичайно,
тепло буде друге, тому що там є дуже великі об'єми, як то кажеться, самих приміщень. Ну і стіни то хоч цегляні, але все рівно холодне, все холодне. І треба трохи дров багато, треба накоплятися чи як, якось планувати. Хоч розкажу вам, якісь замисли на другий рік будемо чим палити, виходити з цієї ситуації. Всім добра, здоров'я, слава Збройним силам України. До побачення.